Тут от дивіться, всю вагонку знесло, можна сказати, частина лишилась. Ось зараз теж все обшиваємо. Мешканець одного з будинків, що найбільше постраждав внаслідок ворожої атаки, Дмитро Гула, показує зруйновану стелю в кухні та в коридорі. Говорить, коридор вже почали обшивати. Вікна пластикою витримали, дерев'яні всі повилітали з тої сторони хати. В хліві, можна сказати, в гаражі наскрозь повилітали. Ніхто не постраждав, слава Богу. Криша, шифер побило, два листка чи три побило, ми вже зробили, підтягнули. Батько власника хати, він зараз на війні. Він сьогодні теж дзвонив і питав, що вам, як вам тут допомогти. Ми казали, ну і чим ти нам тут поможеш, як тут такі послідствия, можна сказати. Коротше, він там переживає за нас, а ми тут переживаємо за нього. В жительки сусіднього будинку Світлани Краковецької вилетіли скляні вікна. Жінка говорить, до обіду комунальні служби вставили нові. Мене не побили, я тому лежала на постіні, я чула. Але я думаю, не буду, вона ж мене заб'є, і так і буде. Таке так клекотало, тому під дверима стукало. Майне буду, я так і догадався, ракет, майне буду виходити. Місцеві жителі показують уламки від російської ракети, частини з яких розлетілись по господарствах. Староста Ніна Юркова говорить, вибухова хвиля пошкодила 15 домоволодінь в селі. В основному саме більше це вікна. Пластикові вікна не постраждали, а оці вікна дерев'яні всі посипалися. Я дякую всім своїм людям насамперед. Подякую, що ми так гарно поставилися до цього з розумінням. От багато людей приїхали допомоги. Вони кажуть, та ні, та я вже замітаю, та я вже прибираю. Я ж не буду когось чекати, це ж моє. За її словами, місцеві комунальні служби відразу ж після пошкоджень роздали всім потребуючим будівельні матеріали. За матеріальною допомогою звернулись двоє людей. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.